снігу більше, ніж взимку. Отже, друзі, покажу та розкажу сьогоднішній буковель. Як завжди, ми розпочнемо з вами зраночку. Подивимось, як впродовж дня змінювався стан трас, що взагалі відбувалося, і як то кажеться, чи дійсно був той сніг та чи розтав він. З вас, як завжди, лайк, підписочка авансом і поїхали. 10-та година, і я під'їжджаю до підйомника номер 5. П'ятий підйомничок, 10-та година. Сьогодні людей не зібралось. Щось перед 8 березня заїзду немає. Сніг заїхав, люди ні. Ось так от тут зараз все. Поки що все білюще. Виїхав на 5-му підйомничку, під'їжджаю до 17-го. Тут дивіться, яке все стелено снігом. Сніжок такий біленький, пухенький. Ой, чуть не впав, я моє зачепився, значить, під'їжджаю до самої 17-ти. Що в нас 17-та траса? Біла. Біла, білюща. Вай, просто. Ну коли ви ще таке виділите в зиму? Ще один важливий момент, друзі. Цієї зими я тестував різноманітні там грілки, утеплювачі, тому подібне. Тому що ви знаєте, що були мінус 20 морози. Та й мінус 5, в принципі, я вже мерзну ноги, так? Так ось, самі топові, які в мене були, це ось такі от. Я залишу на них обов'язково посилання. Only Hot Foot Warmer. Коротше, оце самі класні. Просто, щоб ви знали та розуміли, тому що я був комусь обіцяв, що покажу у відео обов'язково, які я використовую. Бо я знаю, що це топовий, популярний серед вас товар. Ось цієї фірми беріть, це самі топові. Тримаються, та й браку немає, бо весною розумієте, напевно, що купа бракованих є. Доїхали донизу 17-ї траси, тут 12-й підйомничок, уже 10:30, щось біля фільварку людей немає, ну нема так нема, 12-й підйомник також пустий, тут смереки засніжені, все таке гарне, файне сьогодні, цікаво, будуть люди чи ні? Вершина 12-ки, виїхали одразу на неї, це ще раночок, щось тут людей я не вижу, друзі, дивіться, я не знаю навіть, чи скажуть, чи скажуть, чи сьогодні люди, бо погода така випала, бачу в інстаграмах, тіктоках, всі писать, що вау, все, виїжджаємо. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, там завжди найактуальніше лайф-режим, показую все з траси впродовж дня. Посилання під відео. Проїхали 12-ку, фест вона розбита, там цей сніг повернувся, знаєте, так прямо важко. 15-й підйомничок, вершина 15-ки, під'їхали до 14-ї траси. Так, щось там, коротше, розбито трохи дуже було. Воно злився просто цей сніг, тому ми рухаємося далі. Через початківця проїзд заборонено. 13-та година, ми в самому центрі. В іншу сторону видно, що на смереках ще зберігся сніг. У самому центрі також, дивіться, сніжок стоїть всюди. І на дахах, і на плоті, і всюди просто є сніжок. А людей немає. До речі, я думав, що на 8 березня під'їде людей. Але щось бачу. Не під'їхав. Та й по броні в готелях кажуть, що людей не буде багато. А колись, от 8 березня, це було навіть високий сезон, там робили ціни вищі, бо було багато людей. Це я вже рухаюсь по трасі номер 5К, щоб ви розуміли, уже 14-та година, 5К вона така рівненька. Її навіть не набили, не розбили, тому супер-класно тримається ще в одну сторону. Ще в другу сторону людей майже не є. Піднімаємось, зараз вже майже півтретьої, знову виїжджаємо на 17-ту трасу. Тут, до речі, зі смерек ще майже не зійшов сніжок. Навіть 17-й підйомничок майже пустий. 17-та траса. Ось вона тут, ця 17-точка. Дивіться, яка вона гарна, гарнюща. І смереки такі засніжені. Просто гладесенька. Просто топ. Тут зараз накатувати треба. Підіймаюся на 12-му підйомничку, значить, і з 12-го підйомника тут такий от пейзаж класний, уже 3-я година, щоб ви розуміли. Позаду мене видно, що смереки засніжені, що на них втримався той сніг, і тут з боку нас, дивіться, які вони класні. Є, які вони чіткі, всі засніжені. Зараз підійдемо ще трішки вище, покажу вам туди пейзаж на Драгобрат, на це все. Тут, до речі, фрірайд-зона. Її розкатосили трошки, розкатали, да? От дивіть, як класно покатосити, коли випав свіжий, свіжесечкий сніжок. 7 березня на вулиці все-таки, як же ж то. Ще разок туди. Кайф. Туди смереки такі класні, теж 11-й підйомник. Туди видно 14-й, 15-й підйомники, там теж просто. Краса неймовірна. Неймовірно просто. Тут, до речі, 12-та траса червона, сьогодні збилася в сніг, була така прямо важкою, але зараз, бачу, її трошки вже розкатали, нормальніше, як то кажеться. Дивіться, прям білі такі дерева. І так, друзі, відкатосив сьогодні ціле вечірнє катання, дощ був, лив,
як завжди, да, всі мокрі, всі позливались, всі просто пішли з каталочки. Чому всі пішли? Та просто намокли, одна єдина проста причина. Всі пішли з вечірки, бо всі намокли. І тут сьогодні я, як завжди, тестував одну річ. Дивіться, які на мені рукавички. Це рукавички від бренду Dex Shell, тут ось напис є. Рукавички дуже класні, рефлекторні і повністю не промокаючі. До речі, я сенсор можу в них навіть натискати. Зараз на світлі покажу їм детальніше ці рукавички. Коротше, загальна фішечка, вони реально не промокають, тому що мені пообіцяли, що вони не промокають. Я дав відповідь, якщо дійсно не промокнуть, покажу людям. Якщо промокнуть, не покажу. Вони сухі. Це реально, це перевірено мною особисто. Я сьогодні на борді був, то я ще й падав, щоб ви розуміли. Приїхали по ідеальній дорозі, по ідеальній трасі, друзі. І як бачите, під'їхали до самої файної діляночки у Буковелі. Це траса номер 5А. А тут просто топово, це топово. Якщо чесно, це жах. І такого жаху, крім того, як тут, більше ніде немає. Просто. Ну, а це вже почалось вечірнє катаннячко, і ми знову таки катосимо, значить, траса номер 2А2С. Під'їхали знову до неї на вечір, друзі. Сніжок, знову ж таки, ви бачите, що він ще є на смереках, на дахах, всюди, навіть не зійшов. І туди, якщо подивитися навіть далечину, дивіться, коли ви виділи такий Буковель засніжений, навіть вечором? Давно? Вечірнє катання, друзі, показую вам останні кадри із сьогодні, щоб ви розуміли, що зараз воно ввечері. Катосив, коротше, із інструкторів, з людьми, один я, підйомничок сьомий, пустий, повністю вугіль, взагалі пустий. Тут, крім нас, ще, ну, буквально пару людей, вроді щось там проїжджали чи не проїжджали, навіть не знаю. Ну, коротше, ось така от установочка, така от ситуація, і я сподіваюся, ви підтримуєте мій контент зараз лоукасом, да? Лайк ставите, значить, перше, друге, коментарчик пишете і читаєте опис. І я нагадую, що ми зовсім скоро, 15 числа, почнемо на Драгобраті наш карвінг кемп, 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 карвінг, приєднуйтесь, запитуйте мене, що це розповідає далі, катання на лижах початківці, карвінгісти, групи будуть для різних лижників.